важливої теми. Отже, Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». З нами на зв'язку. Ярослава, вітаємо. Ярославе, чи чуєте нас? Доброго ранку. Доброго ранку, чую вас. Так, прекрасно. Спасибі, що доєдналися. Отже, Ярославе, напередодні відбулася акція під офісом президента на підтримку Стерненка. Як то кажуть, минула мирно, без таких жодних сутичок, без жодних інцидентів, фаєрів не палили, все було спокійно. Менше з тим, залишається незмінними вимоги активістів. Ну і, власне, наголошували учасники акції про те, що на апеляційний суд Одеської області чинять тиски. Я хочу нагадати, що саме 14 травня там розпочали розгляд скарги Стерненка на вирок вже Приморського суду. Як ви бачите розвиток подій надалі? Ми ж розуміємо прекрасно, як може відреагувати і частина громадянського суспільства, яка підтримує так Стерненка в разі, якщо ну відбудеться відповідна ухвала суду. Наголошую, що за словами активістів є тиск певний. Будь ласка, ваші думки, Ярослава. Вітаю, так. Ну, я вважаю, насправді, що навіть якщо є тиск на суд, то все-таки для суддів буде в цьому випадку найбільш вигідною стратегія очікування або самовідводу. Тому що все-таки судді в нашій країні, вони навчилися певним чином через такі адміністративні проволочки уникати прийняття рішень, яких вони не хотіли б. Тому я думаю, що наразі буде ось ця стратегія затягування справи, і вона, скажімо так, найбільш вигідна для усіх сторін. Тому що, можливо, ті, хто просувають справу Стерненка, ті, хто хочуть, щоб він сів, вони тоді не будуть мобілізувати свої судді, сили проти судді, вони будуть вичікувати. І так само учасники вуличних акцій, да? Тому що тригером може стати жорсткий обвинувальний вирок Стерненку. Тому я думаю, що наразі з політичних мотивів ця справа буде затягуватися, аби вийти, знаєте, з такого політичного острого моменту. Угу. Пане Ярославе, що стосується, ну, власне, тих аргументів, з якими виступає сторона захисту і сторона обвинувачення, я розумію, що тут радше, напевно, звернутися безпосередньо. Ми, до речі, спілкувалися з адвокатом Стерненка неодноразово, до правників, але якщо ми подивимося на ось ту доказову базу, ще з політичної точки зору, про що можна говорити? І, до речі, наскільки нині є долучність політичних сил до цієї справи Стерненка? Ви вбачаєте, що, ну, можливо, активізувалися, можливо, будуть активізовуватися і намагатися долучитися. Чи теж тут буде позиція очікування і вичікування? Давайте тут проведемо певну міру і паралель з тим самим Ріфмайстром. Так? Ну ось, він, його відпустили так під хатній арешт. І що? І одразу певні політичні сили одразу намагалися, ну, наскільки це вдало їм, наскільки вдалося це їм, це вже інший аспект, але намагалися долучитися. По Стерненкові що ми бачимо? Ну, я скажу так, що насправді Стерненка підтримує достатньо чіткий медіапул і блогерів, і громадських діячів, по-перше, наближених до партії «Голос», і конкретно до того крила, яке зараз виступає проти курсу Офісу Президента. Це Ярослав Юрчишин, Сергій Притула і наближені до них особи. Активісти наближеної до партії «Голос», активістської ініціативи «Гонор» і частково вже інші ініціативи, такі як «Рух опору капітуляції». Частково була на старті підтримка з боку партії ЄС як політичного проєкту, але ми побачили насправді, що ця підтримка знизилася саме на етапі ось цього минулої акції, там, де були обмальовані двері Офісу Президента. Тому ми можемо сказати, що насправді політичні сили так само беруть участь в акціях по Стерненку. Для них це дуже важлива така можливість мобілізувати протестний електорат під свої прапори і показати, що саме ці конкретні політсили борються за інтереси цього протестного електорату. Та в той час, як влада собі намагається підгребти більш такий консервативний електорат, який спрямований, там, знаєте, на споглядання різних інфраструктурних проєктів, перерізання стрічок тощо. Тому тут така відбувається, знаєте, значна поляризація. Я сказав би, що партія «Голос», вона ледве не ключовий просувач політизації цієї справи взагалі.
Угу. Пане Ярославе, ви зазначили на початку нашої розмови, що, ну, власне, всім вигідно було б затягувати цю справу. Ну, чи зацікавлений той самий Стерненко, щоб справа затягувалася? Напевно, що там політичні учасники цієї справи, вони, ну, намагаються взяти якомога більше, так? Але рано чи пізно мають бути поставлені крапки над «і». Теж, знову, не випадково згадую і справу Шеремета, адже, пригадаємо, скільки Ріфмайстер просто сидів, так, і очікував. А потім, ну, зараз, власне, під хатнім арештом. Тут схожа може бути ситуація, ось ця пролонгація, ось це затягування. А воно для чого потрібно? Для того, аби що? Там суспільство втомилося, і вже коли там вкотре чули справа Шеремета, там справа Стерненка, вони просто вже від цієї інформаційної втоми махнули рукою і сказали, ну, вже як буде, так і буде. Тобто на фінальну крапку у вигляді судового рішення, щоб суспільство вже не особливо охоче зважало. Ну, це більше така, знаєте, очікування зміни статусу кво. Тому що ми усвідомлюємо, що з усіх боків справа оцінюється політично. Так. Справа оцінюється як політично і прихильниками Стерненка, і його опонентами. Тому це така, знаєте, форма вичікування для того, щоб не потрапити в турбулентність. Тому що зараз, я вам скажу, судова гілка, вона дуже побоюється, знаєте, таких проявів народного недовольства, особливо після ситуації з Конституційним судом. Угу. Тому це така, в принципі, форма самозбереження. Так? Якщо суддя потрапляє під такий удар, то йому найчастіше вигідно буває взяти самовідвід або просто затягувати цю справу. До речі, затягування може ж абсолютно аналогічно відбуватися і з боку захисту, або з боку, власне кажучи, самого Стерненка. Тому що існує ось така, умовно кажучи, ситуація, з якої можливий лише політичний вихід наразі. Тому що будь-яке правове рішення, чи за Стерненка, чи проти Стерненка, воно неодмінно потягне за собою серйозний політичний конфлікт, серйозне збурення. Почули. Ще запитання від моєї колеги до вас. От стосовно збурення і взагалі реакції суспільства на ситуацію, яка відбувається там з паном Стерненком, і нагадаю, що ще з паном Русланом Демчуком, адже в цій справі там про 300 гривень, про викрадення, вони вдвох фігурують. І тут хотілося б згадати, коли вперше оголосили вирок, коли посадили в СІЗО і пана Руслана Демчука і Стерненка, то вийшли люди на протест. Потім затримали певних людей. Вирішили так, давайте ми не будемо виходити на протести, там, ну, в цих телеграм-каналах писали, ми не будемо виходити, подивимось, як суд без тиску справиться. І випустили Стерненка з СІЗО, теж на хатній арешт переключили. Вчора знову була акція під офісом президента. Якого результату зараз очікувати, якщо все ж таки якимось чином пов'язаний суспільний розголос і те, чи виходять люди на протести чи ні, на рішення, яке ми зможемо побачити від Феміди? Знаєте, я скажу так, що судді в таких ситуаціях, вони максимально намагаються дистанціюватись від того, щоб прийняти рішення відверто на чиюсь користь, в силу того, що вони усвідомлюють, що там з одного боку за ними стежать активісти, так, які підтримують Стерненка, з іншого боку за ними стежать такі ватні кола проросійські, які так само стежать за цим процесом. Тому я насправді думаю, що найбільше на суд тут впливає конкретно позиція влади і конкретно навіть Офісу Президента. Офісу часто, знаєте, закидають, що він керує в ручному форматі суддями. Це, можливо, знаєте, не в усіх ситуаціях, але ось таких політично чутливих. Я впевнений, що там є чітка позиція Офісу щодо цих питань. Якраз Офісу найбільш невигідне оце збурення, знаєте, двох крайнощів. З одного боку, патріотичного активістського середовища, з іншого боку, проросійського. Тому що завжди від активізації оцих двох векторів програє саме Офіс Президента. Пане Ярославе, тут цікаво, а ця справа, вона передається в спадок від покоління до покоління, чи як? Адже ми знаємо, що це ще за попереднього Офісу Президента, тоді адміністрації Президента почали запроваджувати ці справи. Тож, чим не вгодили активісти, якщо от дійсно вже не перший рік точаться ці дискусії і слідство у цих справах? Ну, розумієте, в чому специфіка? Справа не проста, там справа все-таки про викрадення людини. Тут найбільше питання в тому, що з минулої адміністрації в неї вже збігли строки давності.
за усіми епізодами, окрім цих нещасних 300 гривень. І тобто, якби не ці 300 гривень, то не було би повноцінної можливості цю справу пролонгувати надалі. І тому, власне, і виникає конфлікт, да, політичний, тому що ніби якось цей пункт, його спеціально могли створити для того, щоб заарештувати Стерненка, вчиняти на нього тиск. Ну, я скажу так, звісно, що Стерненко – це політично значна фігура. І на момент, скажімо так, на момент свого арешту в цій справі, він уже був активістом, очолював певні громадські кампанії, які були політично значені. Тому, безумовно, до нього може застосовуватись спокійно ось ця рамка, що це все-таки боротьба різних політичних груп, де вони знищують представників одне одного. Пане Ярославе, ось тут можемо трішки і подискутувати з вами. А чи за рахунок чого Стерненко, ну, ось така значна політична фігура? Можливо, ну, просто може скластися таке враження в там частини суспільства, що ось він має таку політичну вагу, вплив, бо повсякчас ось ми говоримо, що ця справа політизована. Чи не ЗМІ зробили ось такий образ, дійсно, політично, як ви сказали, значущі і так значимі фігури. Ну, знаєте, я скажу дійсно, на дві треті це дійсно роль засобів масової інформації. І те, що справа Стерненка, розумієте, вона ж оцінювалась не лише з точки зору там кримінальної, правоохоронної, вона оцінюється ще з точки зору політичної, яка набагато зрозуміліша громадянам. Стерненко проти там прихильника Труханова, проти умовного там сепаратиста, може навіть, це чітке розділення між наші і чужі. І коли наші б'ють, то наших б'ють, то зазвичай наші мобілізують. Тому у цьому насправді і виникає ось ця небезпечна рамка, яка сформувалась навколо справи. Усі оцінюють саме політичний контекст, і кожен робить висновок, що проросійські сили роблять висновок, о, тут став на бік націоналістів, патріотичні сили роблять висновок, о, тут став на бік проросійських. Так. Тут просто цікаво, пане Ярославе, якщо дуже коротко, бо обмежений час, а чому, от чи довкола Стерненка це відбувається? Адже на акціях підтримки під ОП не лише за нього голосили. І багато людей, з якими там спілкувалися мої колеги, вони говорили, ні, ми не виключно за Стерненка йдемо. Ми говоримо про те, що не можна ув'язнювати активістів і не можна так ставитися до правосуддя в Україні. Тож тут що більше? Ну, ви розумієте, з раціональної точки зору так. Люди виходять не лише за Стерненка, і там не лише прихильники Стерненка, і там, може, навіть люди, які не до кінця позитивно до самого Стерненка ставляться. Але Стерненко – це найбільш такий символічний зразковий кейс, це найбільш така вражаюча історія, скажімо так. Вона доволі проста, вона така жорстка, і вона зрозуміла багатьом людям, саме тому вона стала знаком. Почули, пане Ярославе. Дякуємо вам за коментарі. Спасибі, що доєдналися. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку зі студією був Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Ну що ж, і звичайно.